Харківська музично-театральна бібліотека презентує. Присвято до дня народження українського театрального художника та декоратора, одного з основоположників української сценографії Олександра Веніаміновича Хвостенка-Хвостова. Огляд найвідоміших робіт створено у рамках проєкту «Різнобарна Україна». Народився театральний художник Олександр Хвостенко-Хвостов 17 квітня 1895 року у селі Борисівка у сім'ї іконописця. Із 5 дітей Богомаза Веніаміна Хвостенка троє отримали художню освіту. Усі троє стали художниками. І щоб якось виділятися, Олександр додав до свого прізвища Хвостенко його російську версію – Хвостов. Один з його братів був досить відомим майстром стародавньої техніки малювання, який сполученою речовиною для фарб є віск – техніка енкаустики та живописці. А другий брат долучився в свій час до виготовлення серії агітплакатів «Вікна сатири Роста» та потім був зосереджений більше на художній педагогіці. Художню освіту наш герой отримав в Московському училищі живопису, скульптури та зодчества, що після 1918 року було перейменовано у Вищі художньо-технічні майстерні російську ВХУТМАС. Пізніше майстерні були реорганізовані в художній інститут імені Сурікова і архітектурний інститут. До речі, де в той час він познайомився з не менш відомим Василем Єрміловим. У 1918-1919 вчився у художній майстерні Олександра Екстер у Києві. Це був цікавий, ні на кого не схожий чоловік. В сповнах його сучасників він змальовується як людина складної внутрішньої будови. Кість руки завжди в русі, вираз обличчя серйозний, а ось очі завжди іронічні та лукаві. На своїх учнівських виставках він виставляє переважно пейзажні етюди. Також упродовж свого ставлення Хвостенко-Хвостов зробив серію жанрових замальовок з циркового та театрального побуту. Але перед тим, як ми розглянемо його відомі театральні ескізи, варто подивитись і на його пейзажі, особливо акцентуючись на київських. Із театру він пішов, як запевняють, за станом здоров'я. І з 1952-го він був художником-графіком Держлітвидаву і оформлював книжки, писав прекрасні пейзажі і малював театр, який так любив. Найдивовижніше у київських пейзажах Олександра Хвостенка-Хвостова – цілковита знеособленість людей. Їхні обличчя пласкі, зазвичай один мазок, навіть коли людські постаті виставлені на передній план. Може, це звичка театрального художника зображувати людей лише заради позначення масштабу декорацій. 1919 року Хвостенко-Хвостов переїхав до Києва. Приїхавши, спочатку працював як газетний графік, плакатист, оформлювач свят. З 1918-го працював в Україні у книжковій та газетній графіці, був художником Київського оперного театру «Музична драма», куди був призначений головним художником і створив декорації для опери «Галька», яку так і не було тоді показано через захоплення Києва. Цікавий момент – ескізи для театру, ілюстрації для журналів та книжок він виконував як каліграф, нічого не змінюючи, не витираючи, не затушовуючи. Він завжди точно дотримувався терміну виконання замовлення. Хай як то буде афіша, розпис клубу чи театральне оформлення. Хвостенко-Хвостов, як правило, встановлював терміни закінчення роботи з записом часу, тому й не запізнювався ніколи. Олександр Хвостенко-Хвостов відомий переважно як художник оперно-балетного жанру. Його творчий доробок вражає. У 1919 році Хвостенко-Хвостов переїхав до Харкова, де поринув у вир пропагандистських замовлень. У Харкові він оформляв агітпоїзди, радянські свята, співпрацював з газетами та журналами, малював плакати та паралельно працював у театрі.
1921 року очолив нині вже не існуючу театральну кафедру Харківського художнього інституту. На превеликий жаль, бо Харківська школа сценографії варта того, щоб мати своє продовження в освітній мистецькій традиції. Але, на жаль, у керівництва цього вищого учбового закладу та Міністерства освіти та культури інша думка. Цей учбовий заклад – Лінджа Хлопром, Лінджа академія дизайну та мистецтв. І у тому ж 1921 році він був одним з засновників та головним художником героїчного театру у Харкові. Перша значна театральна робота Хвостенка Хвостова у Харкові – це вистава за п'єсою Маяковського «Містерія Був». Вистава «Містерія Був» була поставлена у героїчному театрі і виконана у героїко-сатиристичному дусі з революційним пафосом. Він працював у кількох театрах, а коли в 1925 році в Харкові створили театр опери і балету, пішов працювати туди в штат і трудився понад 20 років. Разом з Вадимом Меллером, Анатолієм Петрицьким був реформатором української сценографії і приніс на театральну сцену авангардні експерименти. Завдяки Меллеру, про якого ми згадували у лютому на лекції про Леся Курбаса, Хвостенко Хвостов зробив розробку сценічної установки у 1924 році для однієї з вистав мистецького об'єднання «Березіль». Цей ескіз можна побачити на виставках, присвячених як художньому авангарду і сценографії, так, власне, і самій березільській тематиці. У всьому своєму театральному доробку Олександр Веніамінович використовував найрізноманітніші прийоми. Тож від 1925 до 1941 він працює як художник-постановник і головний художник Харківського театру опери і балету. Борис Косарєв, також відома вам постать, писав про нього. Він знав безліч сценічних прийомів і з великим хистом ними користувався. Пригадую, в одному спектаклі особливо вдало з погляду просторового вирішення намалював він ліс. Все сприймалося жваво, рухливо, переконливо до ілюзорності. І що ж, задник виявився був нецільним, а прозорим, і в прорізах містилися язики з деталями тального плану. Прийом, що його колись винайшов Роллер, у Хвостенка Хвостова зажив новим життям. Яскравим спогадом живуть у моїй пам'яті конструктивне оформлення Тома Сойера у дитячому театрі. Це зелена з помаранчевим драпування з китицями, опущена на станок декорацію. Або пано у спектаклі «Хобо» із зображенням фотографій хмарочосів, намальоване на грані кубічної форми. Ці декорації рухались, відкривались, перекривалися. У декораційному мистецтві Хвостенко Хвостов був, як то кажуть, царем і богом. Олександр Веніамінович мислив категоріями сцени як режисер. «Розумієш, старий, – казав він, – на сцені треба будувати майданчики, без них режисер ніде буде мізансценувати». До цього театру він виконав ряд художнього оформлення опер, серед яких Кармен Жоржа Бізе та Фауст Шарля Гуно у 1924 році. Також була опера на дві дії італійського композитора Джоакіно Россіні «Сивільський цирюльник» у 1926 році. У тому ж 1926 році він оформив оперу Сергія Прокоф'єва «Любов до трьох апельсинів». Задум опери виник під впливом Всеволодимира Хольда, і опера створена за мотивами найменної п'єси Карла Гоцця «Любов до трьох апельсинів». Хвостенко Хвостов схилявся до об'ємного, конструктивного дизайну, чогось, що перетворювало художній простір. А костюми і декорації до опери «Любов до трьох апельсинів» були наближеними до абстрактного мистецтва. Давайте подивимось на деякі ескізи. Ось ескіз костюму «Двох стражників», а це ескіз костюмів «Мага» та ескіз костюмів вартових та інших. Як зазначено в музейних описах, що це папір та зміжена техніка, тому кожен ескіз має свої особливості створення. Серед інших постановок – «Пікова дама» у 28-му році, «Червоний мак» Глієра та «Джонні награє» у 29-му, «Спляча касуня» Петра Чайковського, Світлана Клебанова та музична драма, опера на 3D Ріхарда Вагнера «Валькірія» у 29-му році.
А це друга частина трилогії «Перстень Нібелунга», її лібретто до опери, як і до всього циклу «Ксен Нібелунгів», було написано самим Вагнером в 1849-52 роках у Цюрих. Серед інших постановок – лірична фантастична опера на три дії, чотири картини українського композитора Миколи Лисенка «Утоплена» у 1930 році. Цікавим фактом є постановка опери «Золотий обруч», вона ж також відома як «Золотий вінець», «Захар Беркут» та «Беркути», авторство українського композитора Бориса Лятошинського на лібретто Яківа Мамонтова за мотивами повісті Івана Франка «Захар Беркут». Київська опера 1 жовтня 1930 року відкрила оперою під назвою «Беркути» сезон 1930-1931 років, де оформлення справді Хвостенка Хвостова. Але 14 жовтня того ж 1930 року прем'єра опери відбулася і у Харкові, але за художника був Петрицький. Цікаві нариси до постановки «Лоєнгрін» у 1934 році. Це романтична опера Ріхарда Вагнера на 3-4 картини, лібретто авторства самого композитора. А ще були «Наталка Полтавка» Лисенка у 1936-му. Різні роки були «Русалка» Дархомишського, балети «Лебедине озеро», «Вісова пісня» Скарульського та інші. 1942 року Олександр Вінамінович став художником об'єднаної Київської та Харківської опери в евакуації в Іркутську, а з 46 по 52 роки очолював художній цех столичного оперного театру імені Шевченка. Під час евакуації він оформив опери «Наймичка» Вериківського, «Євгеній Онегін» Чайковського, «Свільський цирюльник», «Трав'ята» та інші. Наприклад, «Продана наречена» – комічна опера на три дії чеського композитора Сметани. Або «Галька» – опера на чотири дії польського композитора Станіслава Манюшка. А серед постановок ще «Ромео і Джулієта». Та ось перед вами ескізи до вистави витівки Смеральдіни, а запорожець за Дунаєм Гулака Артемовського був прийнятий особливо тепло. Макет оформлення вистави «Запорожець за Дунаєм» представлений у радянському павільйоні на міжнародній виставці 37-го року у Парижі був відзначений срібною медаллю. Подивіться, які гарні його роботи. Наскільки вони майстерні та вправні. Його творчий доробок варт того, щоб вивчати і осмислювати. Помер Олександр Хвостенко Хвостов 16 грудня 1968 році, похований на Байковому кладовищі у Києві. До речі, донька митця Тетяна також стала художницею графіком. Він казав своїй доньці: «Ходи, дивися життя, музеї, цікався всім навколо тебе, дивися журнали, репродукції, та головне – це життя. Дивися, вивчай його. Це основа основ мистецтва. Якщо нічого не вкладеш, нічого і не виймеш». Ось така в нас сьогодні вийшла бесіда за темою постаті Олександра Хвостенка Хвостова. Дякую вам за увагу. До нових мистецьких оглядів. Ми поруч і ми працюємо для вас.